Доброго дня! Сьогодні я пропоную разом зі мною намалювати портрет персонажа з фільму «Гамбіт», або, якщо його ще називають, «Хід королеви», а саме Елізабет Харман. Це ім'я персонажа, але його грає дуже приваблива акторка руда Аня Тейлор-Джой. Саме її ми і намалюємо. Це буде портрет з руками і стилізований фон. З чого ми почнемо? Нам потрібен аркуш паперу, розгорнутий вертикально, довга сторона з лівої з правої сторони, коротенька зверху знизу. Беремо олівчик, не дуже м'який, і ластик. Компонуємо ракурс голови. У нас фронтальний ракурс голови. Що це означає? Нам потрібно закомпонувати обличчя таким чином, щоб всі елементи були симетрично відображені. Тобто очі, все ми будемо перевіряти відповідно до середньої лінії нашого обличчя. З чого ми починаємо? Зі звичайного кола. Ми можемо закомпонувати його посередині, і все інше буде спускатися трішки нижче. Не робіть це коло занадто великим, бо в нас ще має міститися волосся і додаткові елементи. І вони не маленьким теж не робимо, тому що очі мають бути гарно деталізовані, щоб всі ці елементи були не занадто маленького розміру. Коло має бути середнім за розміром. Не обов'язково мені виводити коло з першого разу. Я розумію, що це складно. Не обов'язково використовувати там циркулі або прикладати щось, що має круглу форму. Якщо вам так легше, чому ні? Але намагаємось зробити це від руки. Ну, приблизно ось так. Я буду трішки тиснути на олівець, щоб вам було видно всі лінії, але ви на олівець не тиснете, бо в моїй композиції буде дуже багато додаткових ліній, які ми маємо потім видалити ластиком. Щоб вам було зручно це зробити, краще натиснути на олівець, заздалегідь попереджую. Ми зробили коло. Що маємо зробити далі? Ми знаходимо середину цього кола по вертикалі. Проводимо лінію. Ця лінія має йти ось так, і вона буде паралельна до правої і лівої сторони нашого аркушу. Приводимо вниз. Обов'язково себе перевіряйте, щоб все було паралельно в своєму місці. Наприклад, я можу перевірити ширину від цієї лінії до краю кола з правої сторони і з середньої лінії до лівого краю кола. Бачите, правий бік, лівий бік, щоб вони були однаковими. Не дуже далеко від нижньої ділянки кола відступаємо вниз, намічаємо, де буде підборіддя. В неї обличчя дуже таке з гострим закінченням знизу, кути щелепу дуже відокремлюються, тому по структурі обличчя буде таке трішки гостре. Тому що ми робимо? Ось я помітила, де приблизно в мене буде підборіддя. Бачите, що відстань від підборіддя до кола менше, ніж середина кола. Що я маю на увазі? Якщо ми знайдемо центр, ось приблизно центр нашого кола. Ось ця ділянка має бути більша, ніж ось ця набагато менша. І від нього ще маємо знайти кути щелепи. Тому я проводжу ще одну лінію в дотик до нижньої ділянки кола. Ось так, в дотик. Бачите, торкається ця лінія низа кола. Ця лінія має обов'язково йти паралельно до верхньої або нижньої ділянки аркуша. Тобто ось ця лінія не похиляється ось так або ось так. Ідеально горизонтально. І зводимо потім краєву частину кола з цієї сторони і з цієї сторони. Пам'ятаючи про те, що в нас фронтальний ракурс, ми маємо обов'язково перевірити себе, щоб від кута щелепи до середньої лінії з цієї сторони і від кута щелепи до середньої лінії з правої сторони була однакова відстань. Ширина ось тут і ширина ось тут. Однакова. Будь ласка, перевірте себе. Далі. Нам потрібно все це поєднати з нашим підборіддям. Тому від кута щелепи я веду в точку підборіддя вниз ось так. Лінія прям пряма, не закруглюю її, тому що, як я і казала, обличчя занадто гостре в неї. Тому не закруглюємо, не робимо її закруглені щічки, закруглені щелепу. Більше різкими такими кутастими лініями працюємо. Так, є. Що нам потрібно зробити далі? Маємо зрозуміти, де мають бути очі. Ось я поставила крапочку. Це центр нашого кола. Тобто від кола до низу кола. Однакова відстань, така сама відстань, як від центру до верхівки. Бачите, ось ці дві ділянки мають бути однаковими. Я проводжу конструктивну додаткову лінію, ось таку горизонтальну. Поділю навпіл по горизонталі наше коло. Ви бачите, будь ласка, подивіться. Ось ця лінія і ось ця лінія йдуть в однаковому напрямі. Вони паралельні, не звужуються, не розширюються. Однаковий напрям, відстань між лініями з лівої і з правої сторони однакова. Це також перевіряємо. Очі в неї мають бути трішки нижче, ніж ця лінія. Тому я можу провести ще одну додаткову лінію трішки нижче, наприклад, ось так. Це буде верхня ділянка ока, тобто верхнє віко. І відступаємо трішки нижче і робимо ще одну лінію.
Вони всі паралельні. Одна, дві, три, чотири. Чотири лінії горизонтальні, вони всі паралельні між собою, мають однаковий напрям. Потім ми пам'ятаємо про те, що в нас в фронтальному ракурсі всі елементи мають бути на однаковій відстані від середньої лінії. Так? Тому очі ми маємо закомпонувати так само на однаковій відстані. Тому я зроблю таким чином, щоб в мене посередині ось тут був квадратик або прямокутник. Ось він. Таку саму ширину, як між двома цими лініями, не до середньої, дивіться, а від цієї до цієї, заміряємо ширину і відступаємо таку саму ширину в правий бік і таку саму ширину відступаємо в лівий бік. Одна ширина, дві, три. Вони мають бути однаковими абсолютно. Щоб не було такого, що одне око ближче до середини, одне далі від середини, одне менше за шириною, одне більше за шириною. Ні, намагаємось контролювати і відстань між очами дорівнює ширині ока. В цілому таке правило, скажімо так. Далі, що нам потрібно зробити? Ми маємо зробити дуже виразний погляд з такими гарними стрілочками, тому що ми перше зробимо? Я зроблю їй ось таке верхнє віко, дивіться. Тут зроблю арку і тут так само зроблю арку. Ми маємо зробити подвійну лінію, тому таку саму арку спускаємо ніби трішки нижче, дивіться. Ось так, щоб лінія вийшла широка. З цієї сторони так само роблю з цієї сторони. І тепер закручу хвостик зверху, щоб вийшла стрілка, дивіться. Роблю стрілочку трикутничком, таким вузеньким трикутничком з цієї сторони. І так само намагаємось зробити з цієї сторони. Головне, щоб розмір цього трикутничка і нахил цього трикутничка співпадав з лівої, з правої сторони. Далі я звідси зроблю закруглення і ніби намічу нижню ділянку ока з цієї сторони. І так само зроблю з цієї сторони. Пам'ятаємо, що коли ми малюємо персонажа, ми не обов'язково маємо копіювати характеристику актора. Можемо зробити власного персонажа. Але ми посилаємось на опис цього персонажа або в книзі, або з фільму, які характерні елементи обличчя або волосся, або кольорів ми маємо перенести на наш малюнок. Так, ми зробили верхнє віко, намітили, де буде низ аркою, що торкається нижньої лінії, тут. І так само зробили тут. Обов'язково заворотик має бути однаковий з лівої, з правої сторони. Тепер нам потрібно зробити гарну радужку. Радужка, нагадує, що це ділянка ока, яка має колір, тобто в неї очі такі грудокарі, я б сказала. Тому ми робимо ось таку радужку, дивіться, в дотик до нижнього віка, вона буде велика. Радужка з цієї сторони, робимо закруглення в дотик до нижнього віка, так само робимо з цієї сторони. Радужка має розташовуватись посередині верхнього і нижнього віка і має однаковий розмір з лівої і з правої сторони. Тепер додаткові елементи. Які у нас додаткові елементи в нас є в очах? Це може бути блік і зіниця. Тому блікову зону я зроблю з верхнього правого кута, ось тут і ось тут. А посередині овалом зроблю зіницю. Пам'ятаємо, що від зіниці до кожного з країв радужки має бути однакова відстань. Тобто від зіниці до лівого краю радужки, до низу, до правої частини однакова відстань. По висоті, по ширині сама зіниця має бути також однакового розміру. Намагаємось це контролювати. Якщо потрібно, ми можемо додати вії з цієї сторони. І можемо навіть трішки зробити знизу. Якщо хотілося б без них зробити, можемо залишити навіть на тому етапі, коли очі були без них. Можемо для виразності їх доробити. Це вже за смаком, кому як сподобається. Тепер я для напруження того погляду, який в неї є, трішки приспущу внутрішню ділянку бров. Тому, дивіться, в неї буде нахил брови, відступаємо від верхнього віка трішки вище. Я спочатку виводжу лінію вверх, а потім вже спускаю вниз. Тобто ось тут вона буде ширша, ближче до середини, а потім звужую кінчик і спускаю його вниз. Ось таким чином. Дивіться, відстань від середньої лінії до початку брови з правої сторони з лівої співпадає. Тому так само відступаю таку саму відстань з лівої сторони, відступаю від верхнього віка трішки вище, спочатку брову піднімаю вверх, вона широка буде всередині, але потім звужується кінчиком гострим, тоненьким завертаємо вниз. Бачите, в мене тут кут брови вище підняти, тут нижче. Тому зліва зараз теж буде трішки піднімати, щоб все було симетрично. Перевіряємо також себе, щоб цей підйом, найвища точка брови була на однаковому рівні з правої і з лівої сторони. Так, тепер можемо зайві лінії прибирати.
Я приберу бортики внутрішні, там де в мене очі. Ось ці лінії приберу, бо я вже відробила елементи на цьому рівні всі, які потрібно було. Ось цей бортик навколо, там де в квадрат, ми теж прибираємо, залишаємо лише тільки необхідне, те, що ми будемо вводити лайном потім. І можемо переходити до наступних елементів. Тепер ми зробимо ніс. Ніс зробимо тільки кінчик, бортики промальовувати не будемо. Він буде розташований приблизно ось тут, дивіться. Ми відступаємо від лінії кутів щелепи трішки вище і робимо ось таку помітку. Бо обличчя витягнуто, носик теж не коротенький, тому десь ось тут він буде завершуватися. Можемо спочатку намітити ось такою лінію з нахилом. Це буде крило носа з однієї сторони і з іншої. Ніби ми робимо бортики трапеції. Бачите, ось такий нахил. Крила носа має бути ось такий нахил. Трішки всередину до серединки завертається. Але відстань від верхівки лінії до середини з цієї сторони однаковий. Що робимо тепер? Ось такі ніби маленькі арочки можемо зробити, щоб намітити, що там є ноздрі в нас з цієї і з цієї сторони. Дивіться, якщо збільшити цю конструкцію, ось у нас середня лінія, ось лівий бортик носика, ось правий бортик носика, такий невеличкий зауроток навіть можемо зробити, це він, де він закінчується, і потім домальовуємо ніби ось такі закруглення з цієї сторони і з цієї сторони. Ось тут носик буде закруглюватися до серединки, тут переміжка має бути. Ось таку конструкцію ми маємо в меншому вигляді, масштабі відтворити на нашій ілюстрації. Це буде виглядати приблизно ось так. Далі, тепер ось це, дивіться, я приберу. Це вже нам не потрібно на щоках ці всі лінії, але нам потрібно доробити губки. Губки в неї дуже такі коротенькі за шириною, але дуже пухкі, гарні. Тому, а де вони приблизно будуть? Ми знаходимо середину між носиком та підборіддям. Приблизно серединка, наприклад, ось так. Але в неї кути ротика майже співпадають з кутами носика. Тобто, якщо ось тут перенести всі ці точки, ось тут і ось тут, майже співпадає ширина носа з шириною ротика. На середині, на цій лінії, ось тут, на середині обличчя, робимо ось таку ямку і зводимо цю ямку в краєві частини наших кутів ротика. Ось таким чином. І потім трішки завертаємо вверх з цієї сторони і з цієї сторони. Це буде верхня губа. Нижню ми також робимо цю ямку верхню, ніби спускаємо трішки нижче, ми її дублюємо. А ось тут просто робимо закруглення. І все, у нас вже губки мають бути готові. Нічого далі додавати не потрібно. Навіть ось цю лінію нижньої губи не можемо не доводити до кутів ротика, а залишити ніби з двома проривами з бокових частин. Зайву середню лінію прибираємо посередині носика, посередині там, де губки в нас, і там, де підборіддя. Основа обличчя в нас вже готова. Ніякі елементи нам додавати не потрібно. Працюємо далі. Тепер я зроблю зачіску. Дивіться, в неї зачіска коротка, але дуже хвиляста. Тобто, якщо порівняти з обличчям, тут у нас все симетрично, все співпадає. Зачіску такого не відбувається. В неї ліва-права сторона, вони абсолютно різні. Тому відпрацьовуємо спочатку з лівої сторони, а потім з правої сторони. В неї є пробор, де ділиться волосся. І цей пробор не співпадає з середньою лінією обличчя. Якщо середня лінія обличчя ось тут, то в нас пробор з'їжджає в правий бік. Тобто я помічу приблизно ось ця лінія, також вертикальна, але коротенька. Ось де буде поєднуватися лівий і правий бік її зачіски. Цю лінію можу прибирати. Пам'ятаємо ще одне правило. Коли ми малюємо персонажа з зачіскою, в нас зачіска має закінчуватися зверху трішки вище, ніж лінія голови. Тобто ось цю лінію ми не можемо зробити так, щоб там закінчуватися зачіска. Піднімаємо трішки вище. Тим паче в неї об'ємна зачіска, хвиляста зачіска. З чого ми почнемо? Я зроблю нижню межу, яка перекриває лобну частину голови спочатку з лівої сторони, а потім з правої. Дивіться, ось з цієї точки я почну. Ось зробила пробор. А куди йде її зачіска? Ми спочатку хвилю спускаємо майже в дотик до брови, дуже близько до брови підходимо, ось так. Хвиляста лінія спускається вниз. Потім над бровою піднімаємо догори, так, і потім завертаємо до обличчя. Дивіться, ось так. Ніби ми вушко домалювали, але ні. Ще раз, від пробора лінія хвиляста падає вниз, майже торкається брови, піднімається вверх, входить за межі лівої частини голови, вийшли трішки і завернули в дотик до щоки і кінчик завернули в лівий бік. Є. Тепер права сторона. В нас від пробору лінія
іде в правий бік, але дивіться, вона не виходить за межі голови. Ось межа голови, а ми зачіску завертаємо в правий бік, кінчик завертаємо. Де ми його завертаємо? У нас коротка зачіска. Дивіться, ось цей кінчик має співпадати з кінчиком носика. Там, де знаходиться кінчик носика, там і буде завертатися прядка в правий бік. Є. Після цього ми маємо зробити верхню межу зачіски. Дивіться, від пробору. Тут я завертаю вверх, ось таку велику арку роблю. Ця арка, якщо ось кінчик арки взяти, лівий бік її, бачите, вона виходить далі навіть по відношенню до лівої сторони голови. Велика арка має бути. Потім вгинаємо трішки, вминаємо цю форму, деформуємо ось тут. І потім закруглюємо в бік. Ось таким чином. Ніби дві арки з однією проміжкою між двома арками посередині. Ось що у нас вийшло. Одна арка, вминали форму, потім закруглювали. Ніби велика скобка в лівий бік. Тут з правої сторони, що у нас відбувається? В нас від пробору ми робимо закруглення, але далеко від контуру голови не відводимо. Ось контур голови. Ми зробили закруглення, потім ніби торкнулися трішки контуру голови і завернули в правий бік. Бачите, ніби ось цю саму форму ми повторили вище ще раз. Тепер ось ці дві лінії, ось цю і ось цю, ми можемо прибирати ластиком. Вони нам не потрібні, бо там контур голови не просвічується. Ця структура нам не потрібна. Я її прибираю. Є. Далі, що я можу зробити? Нам потрібно зробити спочатку кінчики. Кінчики зачіски. Тут вони йдуть гострі. Тобто, дивіться, в нас зачіска може бути з ось такими гострими кінчиками, ось такими прямими. Ми робимо гострі. Але, якщо ми, наприклад, зробимо ось такі однакові прядки. Ось так. Це буде нецікаво. Ми так не робимо. Як ми робимо? Нам потрібно міксувати прядки за товщиною і проміжками. Що це означає? Наприклад, одна прядка може бути вузенька, потім великий проміжок, інша може бути трішки ширша, а інша може прилегати таким чином, щоб між ними не було проміжків, а потім знову повернутися якусь тоненьку. Тобто вони мають відрізнятися одна від одної за шириною, або проміжки між прядками також мають бути різними, або широкі, або тоненькі. Пробуємо це зробити і відтворити наші ілюстрації. Тобто, наприклад, правий край. Першу прядку я зроблю ось таку гостру тоненьку. Потім я можу зробити навіть з прямим закінченням одну прядку. Потім ще одну пряму, але без проміжку. І ще одну гостру заверну. Ось так буде в мене. А з цієї сторони що ми зробимо? Давайте ось тут завернемо одну гостру прядку вниз. І ще одну до неї в дотик. Ось таким чином. А ось тут доведемо лінію, дивіться, одну. Смужку ніби я краєву частину повторюю в правий бік ще раз тут. І ще один раз можна ось тут зробити. Є. Ніби за голову завертається зачіска на дальньому плані. Тепер, ось це ми теж не можемо залишити просто великою масою одного кольору. Тому ми намагаємось красиво розподілити на прядки. Повторюсь, щоб зачіска виглядала гарно, нам потрібно зробити так, щоб в наші прядки були різні за шириною і за тим, як вони завертаються. Тому я спочатку ніби відчаровую ось від цієї лінії ще одну. Дивіться, я завертаю ось сюди одну лінію і завертаю ще одну. Я потім поясню, що це ніби нижня ділянка волосся, вона буде іншого кольору. Тут буде затемнення і тут буде затемнення. Ніби ці прядки розташовуються внизу або на дальньому плані трішки. Тут буде більш світлий відтінок. Але тут так само, дивіться, ми робимо від пробору ось такі хвилі, які або ближче, або далі відходять одна від одної. Лінії мають йти не паралельно до тих, що в нас вже є. Тобто десь, наприклад, тут відстань маленька, тут відстань широка. Тут відстань маленька, тут відстань широка. Різні відстані. Тут так само намагаємось зробити по-різному. Щось вони десь прилягали трішки далі одна від одної, а десь ближче. Тоді зачіска буде виглядати максимально природньо і гарно. Наприклад, щось таке може бути. Є. З цієї сторони так само. Від пробору відшарували одну лінію. І потім ще декілька, щоб вони відрізнялися за шириною. Якщо потрібно, у вас буде змога зупинити або щось зімпровізувати, чому ні. Але довжина, перевіряйте, так? Тут кінчик зачіски, на одному майже рівні. Тут велика маса об'єм, тут маленька.
Різницю бачите, так? Зачіска виходить за межі голови трішки вище. Є. Що нам можемо зробити далі? Далі нам потрібно зробити плечовий пояс. Дивіться, вона, коли спирається на свої руки, в неї плечі підходять трішки вище від голови. Якщо б ми малювали за звичайній позі, ми б зробили спочатку шию, потім плечі нижче, потім все інше. Але вона ніби спирається на руки, тому голова відповідно до плечового пояса впала вниз. Тому я плечі роблю трішки нижче, ніж кути щелепи. Ось кути щелепи. Ось я виводжу навіть під нахилом вверх одне плече. І тут виводжу ще одне плече. Подивіться, де плечі розташовані. Бачите, що ось ці точки нижче, верхівка плечового пояса трішки вища. Під нахилом йдуть лінії, тобто одне плече і друге плече. Нахил трішки є. Починала я від обличчя, але трішки нижче, ніж кути щелепи. Перевіряйте. Відстань від середини обличчя до одного плеча, від середини обличчя до іншого плеча має бути однакова зліва з правої сторони. Це обов'язково. Далі ми ведемо лінії під нахилом в лівий бік і в правий бік. Намітимо ніби плечову зону, там де в нас від плеча до локця йде рука. Далі ми знайдемо ось цю ділянку, ніби там, де в нас локтьова частина. Ось один суглоб і ось приблизно в нас інший. На одному рівні. Якщо лінію провести горизонтально, ці дві точки мають бути на одному рівні, як і ці. Ці і ці. Як поміряти цю висоту? Дивіться, якщо ви візьмете, поміряєте відстань від підборіддя до верхівки голови, не верхівки зачіски, а верхівки саме голови. Ось цю висоту ви можете саме цю висоту відкласти ось тут, від плеча до локця. У вас вийде однаковий розмір. Ось тут, три однакових розміри. Перевіряйте, будь ласка, в себе. Від цієї точки ми робимо руку. Дивіться, у нас має вийти ніби краплинка. У нас зап'ястя, ось ця зона руки, зап'ястя, не це п'ястя, а ось це зап'ястя. Ми маємо знайти його, вона буде приблизно ось тут. Тобто від плеча трішки правіше, нижче, ніж саме плече. Це буде одне зап'ястя, це інше. Ці дві точки, два суглоб зап'ястя, мають знаходитись на однаковій відстані від середини. Якщо середину повернути трішки сюди, ось ця відстань, однакова. Поєднуємо локтьову частину та зап'ястя. Як ми поєднуємо? Ніби довга-довга краплинка, або така кегля має вийти у нас. Дивіться, тут ми закруглили, тут рука ширша, тут вона звужується. Але звужується не в одну крапочку, а трішки все ж таки відстань є. В неї ручки елегантні мають бути, тоненькі зап'ястя, не широкі. Тому ширина ось тут обов'язково не однакова. Ось так паралельними двома лініями, як трубами намалювати, це не можемо. Тут так само. Зап'ястя має бути тонкішим, ніж зона руки ближче до локтьової частини. Тобто ось приблизно наша рука. Так? Тепер маємо гарно малювати руку. Тут складна така структура, коли перехрещені ось так пальці, і вона ще обличчя спирає на ці пальці. Як це зробити так, щоб потім нікуди не заблукати? Дивіться, давайте так. Я буду окремо малювати кожен палець, але спочатку що ми зробимо? Ми намітимо, де у нас буде основа однієї руки. Ось це буде основа. Що я маю на увазі, коли говорю про основу? Від зап'ястя до ось цієї ділянки, де у нас починаються пальці. Ось це відстань основи. І потім вже вкрай основи ми будемо домальовувати пальці. Тобто ось цю зону нам потрібно намалювати. Ось вона буде з однієї сторони, рівна лінія, трішки закруглена. Правіше, ніж підборіддя. Основа завершується. Тут так само. Тут пряма лінія в дотик до щелепи. Тут трішки лінія буде закруглена. І так само пряма лінія вертикальна, коротенька, там, де основа завершилась. Це ми намалювали основу. Тепер спробуємо вкомпонувати пальчики. Дивіться. У нас в цій руці ось з нижнього кута виходить палець вниз. Ось де він. Дивіться, я намалювала довгий тоненький пальчик. І кінчик пальчика йде навіть далі від лінії основи. Дивимось уважно, трішки зупинюсь. Тепер маємо намалювати палець з цієї сторони. Цей палець, мізинська, який ми намалювали, йде на передньому плані, а цей заходить за нього. Тому з цього кута я виводжу лінію ось таким чином, подивіться уважно. За пальчик заводжу, але ось тут лінія продовжитись має. За шириною ці пальці мають бути схожими. Не може бути такого, що один тоненький, один роздуло, і він дуже широкий. М-м-м. Товщина пальців однакова, але цей на передньому плані, а цей на дальньому. Тут ми намалювали суцільним шматочком, тут поділили на дві ділянки. Ця ділянка має бути довша, ця коротша від краю нашої основи. Що у нас відбувається далі?
Від цієї руки з правої сторони відходить ще один наступний пальчик, і він йде ось сюди. Дивіться, поверх руки. Там, де цей палець перетинає ось цю лінію, ми зайве перебираємо, щоб ми потім не заплуталися, зрозуміли, де що, на якому плані. Ось наступний пальчик є. Тепер верхівка цього пальця, дивіться уважно, верхня лінія. Я беру її і продовжую вбік, бо це буде середній палець нашої наступної руки. Ось він. Ніби з лівої сторони відходить. І ось тут я лінію зайву всередині перебираю. Ось що у нас відбувається. Лінію основи ось тут потім прибираю. Вона нам не потрібна. Залишається лише основа і пальці. Ось цю лінію я прибрала і ось цю лінію прибрала ластиком. Вона нам не потрібна. Тут ось цей кінчик дублюю ще раз. Ніби там ще один кінчик пальчика ми бачимо. І ось тут домальовую ще кінчик пальчика з іншої сторони. Верхівка цього кінчика пальчика співпадає з верхньою ділянкою основи руки. За межі руки не виходить. Ось що у нас приблизно має вийти. Тепер, для краси, щоб у нас не залишилася просто темна пляма ось тут, вона вдягалась дуже елегантно, тому зараз зробимо за вами комірець. Дивіться, ось тут я зроблю бортик один, тут другий. Ось середню лінію від голови я продовжую вниз, щоб знайти, де має бути літера L. Дивіться, там, де пальці перехрестилися, саме від цієї точки, там, де вони перехрещуються, я зроблю літеру L велику. Це буде розходження комірця в дві сторони. І потім ось цю ніжку, нижню частину літери, поєдную з краєвою частиною зверху, ось тут. Дивіться, якщо по руці намалювала, а вони зійшлися ці лінії. Але по руці ми не малюємо, тому що комірець на дальньому плані, рука на передньому. Тут так само від правого кута літери L веду до ось цієї лінії. На руку не заходимо. У нас утворився комірець. Можете зробити ще якийсь бантик, можемо лишити навіть так. Ще я хотіла би зробити ось тут рукавчики. Дивіться, роблю прогнуту лінію вниз тут і тут і зроблю гудзик. На такому самому рівні зроблю з цієї сторони. Це буде один комірець, другий комірець і якийсь гудзик. Ось ці суглоби, які намітила кружечком, всередині я прибираю. Нічого такого там не має бути. Закруглення роблю з цієї сторони і з цієї. Не гострий край, а скоріш закруглений. Так, є. І тепер дивіться, ми б могли зробити з вами якусь дошку, тут фігури розставити. Такий варіант теж може бути. Я вирішила зробити абстрактну композицію, тобто фон, як в її фантазіях, він буде такий, ніби квадрати і летять в просторі і перекривають частково і зображення, частково знаходяться на дальньому плані. Це буде ніби дошка, яка переміщується в просторі і є різним масштабом. В нас, дивіться, ось ця лінія залишається, ось. Так, вона паралельна низу аркуша. Я виводжу ще декілька додаткових ліній. Ось тут лінію паралельно до краю нашого аркуша. У нас вийти має великий-великий квадрат. Ось ця лінія. Я її виводжу. І ось тут закінчую. По обличчю не малюємо, по зачісті не малюємо. У нас виходить такий великий прямокутник або квадрат. Це перша ділянка ніби дошки. Потім різного масштабу розкидую дуже гармонійно по нашому аркушу. Наприклад, я зроблю ще одне коло, яке перекриває лівий верхній кут великого першого нашого попереднього. Ось так, ось так. Дивіться, ось перекриття буде. Головне вирішити для себе. Або цей квадрат буде перекривати наше велике коло, або буде йти на дальньому плані. Я вирішу ось таким чином. Прибираю кут, залишаю цей квадрат. Ще ми можемо зробити маленький квадратик ось тут. Перевіряємо, щоб ці квадрати співпадали за нахилом з краєвими частинами аркуша, щоб нічого нікуди не похилялося. Хоча можна розгорнути ці квадрати, навіть ромби зробити, або якось вони можуть розташовуватися не ідеально паралельно до краєвої частини. Можна зробити розбивку всередині, щоб це було білі й чорні квадрати. Ось таким чином погратися. Ось цей квадратик буде заходити на дальньому плані, тому ось цей кут я не прибираю. Цей залишаю, а тут просто лінію не доводжу. Ще один квадрат зроблю ось тут. Теж на дальньому плані. Так, ще знизу трішки додам. Нехай цей буде квадратик в мене.
з цієї сторони. Руку я перекривати, мабуть, не буду. Трішки нижня частина в мене поїхала кудись. Є. Тут зроблю з перекриттям, але маленький квадратик нехай буде за розміром. Міксуємо розміри. Так. І десь, можливо, маленький тут. Чому ні? Для фону можемо використати ще фігури, які використовуються в шахах, або саму королеву, або якісь ферзі, або кінь. Якісь фігури домалювати теж буде дуже гарно. Я обмежуся цим, щоб ми все встигнули з вами домалювати, щоб було не занадто складно. Зайві лінії ми прибираємо, можете навіть скористатися клячкою і прибрати зайвий олівець за допомогою клячки або ластика. Головне не перестаратися, не прибрати зайві лінії, які нам потрібні. Можемо спочатку обвести це лайном, а потім приступити до кольору. Я залишила тут прямо без талії, ви можете зробити, дивіться, ось так, щоб підкреслити її тоненьку талію. Можемо зробити ось таким чином. А можемо залишити простір, зафарбувати його однаковим кольором, як ви бажаєте. Тобто я, мабуть, зроблю все ж таки її талію, бо вона дуже тоненька, така виразна. І навіть, може, додам гудзики. Декілька гудзиків ось тут нехай буде. Так, є. Малюнок у нас готовий. Тепер, після того, як ми почистили, беремо лайн. Лайн має бути не дуже широкий. Двійка, трійка, у мене четвертий номер буде. І обережно обводимо. Верхнє віко, вії можемо прямо замалювати, тому що для виразності погляду, дивіться, ось ця лінія верхнього віка має бути широка. Ми там місце залишили, щоб зафарбувати. Тому я якраз таки все і зафарбую. Тут роблю вії. Тут нижнє віко підкреслюю. Я обводжу блік. Я обводжу зіницю, замальовую всередині одразу. Я роблю контур радужки. Починати обводку можна з будь-яких ділянок. Просто якщо ви, наприклад, використовуєте жирний лайн, можете почати зверху, щоб рукою власноруч не розмазати те, що не потрібно. Так, носик я обводжу ось таким чином по контуру. Дивіться, я не суміщу всі лінії, можу трішки переривати. Але намагайтесь типу малюнку, щоб не вийти з власної симетрії. Якщо ви все перевірили, щоб рука якось випадково не пішла в інший бік. Можете навіть розгортати свій аркуш таким чином, щоб руці було зручніше все це обводити, щоб лінія якась складна не пішла в інший бік. Так, тут також роблю вії. Тут також роблю закруглення ока знизу. Декілька вій знизу також. Так, тут обводимо радужку, обводимо блік, зіницю. Якщо бачу, щось не співпадає, додаю, регулюю прямо одразу в лайні. Так, тепер більш-менш схоже. Так, бровки теж ми обводимо. Контур обличчя, звичайно, також ми обводимо. Вводимо. Лінію можна переривати, не суцільно робити, а десь щось все ж таки змінювати. Зачіску по ось цих ліній прядок ми також наводимо, але можемо її десь переривати. Якщо вже практика є, навчилася трішки розслабляти свою руку, зап'ястя так, щоб вести такі складні хвилясті лінії на довгій відстані, можете зробити однаково. Якщо складно, можете переривати. І так буде виглядати дуже гарно. Так, середню лінію, вниз. Пробор можемо навести одразу. Так, тут пририваю трішки. Закруглюю. Закруглюю.
Навіть якщо щось пішло не так, ми завжди можемо просто додати порядок, щоб лінії було трішки більше, нічого страшного в цьому немає. Батюському обвели, тепер переходжу до плечового поясу. Почну з великих ділянок, а потім вже дійду до пальців, так легше. Передпліччя. Тепер рукавчики, гудзики. Так, не загубляємось. Перший палець тут, другий палець тут. Цей мізинець під першим пальцем. Основа. І тут два кінчики пальців, тут один. Щоб все в нас йшло по малюнку, щоб ми нічого не вигадали зайвого, щоб не вийшло в нас 6 пальців замість 5, або навпаки 3. Так, тут намічаємо контур. Намічаємо. Гудзики наводжу. Після того, як ми наведемо малюнок, хоча б основу квадрата не обов'язково обводити, ми маємо з вами видалити зайвий олівець. Тобто десь олівець може бути ширший, або лайн не співпав з контуром олівця. Нам потрібно, щоб малюнок залишився максимально ідеальний саме в лайні, щоб олівця ніде не було помітно. Тому беремо ластик і прибираємо зайве. Але робимо, можливо, не одразу, тому що якщо лайн був трішки жирноватий, широкий за лінією, десь щось може розмазатись. Щоб запобігти такої ситуації, можливо, краще трішки почекати, щоб не розмазати лайн по всій ілюстрації. Так, я наведу, щоб було видніше, щоб я випадково ці квадрати не прибрала, можете використати лінійку, якщо боїтеся, що щось піде не так з такими прямими довгими лініями. Так, є. Прибираємо зайве. Я знаю, що в мене лайн не жирниться, не розмазується сильно, навіть якщо одразу прибирати олівець, тому не боючись, все це видаляю. Ось що в мене виходить. Почнемо з її обличчя і шикарного волосся. Так, є. Можемо взяти помаранчевий олівець. І спочатку для того, щоб закласти базу, просто помаранчевим зробити основу. По всіх прядках. Дивіться, ми можемо потім затемнення зробити поверх помаранчевого іншим кольором. Тому тут не боїмося. Проходимось повністю помаранчевим відтінком. Ось так, з цієї сторони. Бровки теж. Навіть можна трішки очі знизу, дивіться, ось тут. Тут і тут трішки підкреслити помаранчевим. Там, де радужка, білок ока, не проходимось. Можна це робити і маркером, можна це робити і фарбами, можна робити це олівцями, у кого який є матеріал під рукою. Є. Основу я заклала. Що ми робимо тепер? Нам цього недостатньо, нам потрібно зробити зачіску максимально об'ємною. Ми беремо кольори трішки темніші. Наприклад, дивіться, ось такі помаранчево-коричневі нам можуть підійти. Нам може підійти щось ось таке. Нам може підійти навіть червоний відтінок для того, щоб зробити полотон або зробити тіні. Потім можемо скористатися навіть темно-коричневим для затемнення якихось акцентів в глибині. Тобто, я оберу, напевно, ось цей відтінок,
червоно-коричневий, я його залишу. Ось, три відтінки для зачіски, так? Цей ми використали, тепер цей, потім акцент зробимо темним. Де ми робимо ці акценти? Дивіться, від пробору я роблю ось тут спочатку з натиском, і потім трішки ніби послаблюю руку і розташовую таким чином, щоб в мене плавний перехід був від темного до світлого. Так само роблю з цієї сторони. Тут тисну на олівець, і потім до правої сторони трішки полегшую. Ось що має вийти. Ось тут повністю, дивіться, можу затемнювати, щоб показати, як повертається прядка, що це ніби так внутрішня сторона. Ось таким чином. Нижні дві затемнення. Тут я зроблю декілька також. Дві або три, щоб ближче до височної зони обличчя. Ось ці теж завертнула. Трішки можемо пройтися по дальній стороні зачісті, ніби ось тут, дивіться, зробити кінчики прядок з затемненням. Там пробор не контактує з цими прядками, але трішки також ми завернути їх маємо, тому ось тут роблю затемнення. Кінчики прядок трішки затемнюю. Але перехід від попереднього помаранчевого до цього помаранчевого коричневого має бути плавний. Теж ми можемо затемнювати трішечки ось тут кінчики з цієї сторони. З цієї сторони і трішечки з цієї сторони. Також ми це можемо зробити знизу. Тут затемнюємо. Тут затемнюємо. І ось тут. Можемо зробити ще ось тут. І трішечки посередині, ніби там, де вивертається прядка, щоб у нас злам форми напряму був присутній. Або пройтися трішки по лініях. Ось тут, дивіться, підкреслити ось тут. Підкреслити ось тут, там, де вигинається форма вниз. Там ми її підкреслюємо. Ось тут і ось тут в лівий бік також можна підкреслити. Так, вже дуже об'ємно. Тепер, як я обіцяла, ось цим кольором акцент. Ми можемо зробити акценти. Ось тут найближча ділянка до обличчя з цієї сторони. Можемо трішки нижню прядку підкреслити, ввести в тінь максимально ось тут. Можемо трішечки пройтися поверх коричневого ось тут. І можемо зробити декілька ділянок кінчиків прядок, що завернулися на дальньому плані з цієї сторони. Щоб ще більше підкреслити різницю в тоні між світовою та тіньовою зоною волосся. Так, ну приблизно можемо лишати так. Тепер ось цим червоно-коричним я ще трішки підкреслю бровки, дивіться. Ось цю зону, там де кінчик, права сторона, буде темніша, я затемнюю, а всередині залишу помаранчевим. Був перехід від світлого до темного. Тут середину радужки можу прокрити цим червоно-коричневим, а ділянку зверху залишу для темно-чорного, щоб око було максимально об'ємно, ніби воно буде мати такий ефект свічення. Ось так, і тепер ось так. Ближче до верхнього віка, але я не заходжу на блікову зону. Блік залишається білесеньким. Його ми обходимо. Тут темно-коричневий, зіниця максимально чорна. Якщо верхня ділянка радужки зальється з верхнім віком, це навіть круто. Так, тепер шукаємо тілесний відтінок і профарбовуємо обличчя, не заходячи на білок ока. Навіть якщо заходити на губки, це не страшно, ми зверху можемо профарбувати. Але білок ока має лишитися білесеньким. Це ми все зафарбовуємо, носик зафарбовуємо. Можна тілесним на світлішим маркером пройтися, можна олівцем. Якщо тілесного олівця немає, ви можете взяти щось ось таке. Якщо на нього не тиснете, може вийти ось такий відтінок. Він нам теж може підійти. Якщо такого немає, краще залишити обличчя тоді біле і трішки рожевим додати щічки або кінчик носика підкреслити. Я зараз беру червоний олівець. І де я підкреслюю? Дивіться, я підкреслю нижню ділянку носика. Поки що, ось так. Я підкреслю ось тут, зроблю краєву частину обличчя трішечки, ось таким чином. Дивіться, там, де кучелепа, ніби таку лінію роблю краєву. Підкреслю
під нижньою губою можна трішки тінь зробити. І зроблю, ніби падаючи тінь від волосся, трішки є на лобну частину. Під прядкою, за таким самим нахилом, зроблю тінь. Ось тут вона буде, ось тут буде край обличчя. І ось тут буде. Можна це робити коричневим олівцем, можна зробити рожевим. Губи в неї дуже виразні, червоні, тому одразу прям беру, замальовую верхню губу. Можна на нижній лишити невеличкий такий блік в лівій частині у вигляді кола або кружечка. Ось що у нас має вийти. Це буде основа. Якщо потрібно, зараз покажу, де можна зробити затемнення, щоб ще підкреслити. Ми можемо коричневим олівцем трішечки нижню ділянку верхньої губи підкреслити, щоб ніби вона була темніша за нижню, і низ нижньої губи. Низ верхньої губи, низ нижньої губи. Не переплутайте, будь ласка. Верхня ділянка губ залишається світлішою. Нижню можемо відокремити. І ноздрі можна посадити трішки в тінь, щоб вони були темніші, ніж сам носик. Ось що в нас поки що виходить на етапі. Йдемо далі. В неї сукня, я її зроблю зелену, а вже фон зроблю чорним. Зелений може бути різний. Я візьму ось такий, такий болотний зелений. Можете взяти інший відтінок. Профарбовуємо сукню одним кольором. Можете брати інший колір. Головне не чорний, щоб не зливалося з фоном. Тобто чорним лишаємо, це найтемніший. Щось, що не зливається і підходить до кольору нашої ілюстрації, колір може бути інший. Так, профарбовую. Дивіться, комірець, рукавчики я залишаю манжети білими. Їх я кольором не прокриваю, не переплутайте. Рука теж поки що залишається білою, але ми покриємо тілесним і зробимо також трішки тіньових зон, щоб вона не була плоскою. Так, тут все прокриваємо. Трішки мені потрібно відновити грифель олівця. Фон ми можемо заливати, дуже велика ділянка, ми можемо залити і фарбою для облегшення. Не потрібно робити це лайном, бо ви, по-перше, лайн використати повністю і буде складно вам це робити, або олівцем, тобто на ваш смак, або маркером широким, але так, щоб чорний колір не зайшов на ділянки, які не потрібно, тобто ми не прокриваємо зачіску, не находимо на якісь елементи обличчя. Обережно гудзики обходимо. Можливо, ми зробимо їх чорними, але чорний, я зрозумію, що перекриває зелене, може найближче зайти, а якщо залишимо білими, то краще їх обережно обвести. До зелений. Але комірець не зафарбовуємо над рукою, обережно, на фон теж не виходжу. Є. Дробляю тілесним ручки одразу, щоб вже там нічого у нас не залишалося недоробленого. Пальчики. Тепер червоний, де я зроблю тіні, дивіться, під пальчиком ось тут тінь, від голови можна трішечки, від пальців ось тут падаюча тінь, ось тут і ось тут, знизу руку трішки підкреслюю, ніби це бортик, бокова частина основи руки, трішки з боку можна і ніби падаюча тінь від комірця, від одягу. Тут також з цієї внутрішньої сторони і трішки комірець. Можна червоним, можна, я повторюю, що можна використовувати ось ці відтінки. Не обов'язково робити тіні червоні.
Так, тепер чорний олівець і зафарбовую фон. Це ніби одна з частин шахової дошки. Тобто це буде пляма чорна. Квадрат чорний. Тільки, щоб в мене поверхня була рівніша, відкладу щось тверде, бо в мене профарбовується нерівномірно. Мені потрібна якась картонка. Так. Ось тут. З цієї сторони. Здається мені, що краще гудзики теж зробити на підтримку цього фону чорному, тому вирішую я їх все ж таки зафарбувати. Тут, тут, тут. Тут дофарбовую шматочок чорним. Чорний має бути прям чорний, контрастний, не сірий. Тисніть на олівець. Або обирайте інший матеріал, якщо чорний олівець у вас не такий, недостатньо чорний, скажімо так, непігментний. Так. Є. Тепер з цієї сторони тут потрібно обережно, бо в нас тут делікатна така зона, там де в нас тоненькі прядки, обличчя, все контактує до фону, тому потрібно ввести максимально обережно. Так, тут ми правий верхній кут теж зафарбовуємо. Проміжків не лишаємо, за контур самого квадрату не виходимо, щоб в нас це був прям геометрична форма, не просто якась клякса чорна з контурами, що з'їхали всі боки, ні. Намагаємось контролювати рівнесеньку межу і за нею не виходити. Є, перший є. Цей в мене буде білий. Тут ми можемо зробити теж білий, а тут можемо розробити. Або ось тут можемо зробити ось такий хрестик. І, наприклад, зробити ось тут чорний і ось тут чорний, а ці залишити білими. Так, тут буде чорний повністю, нехай. Тут буде просто білий, але можете контур, якщо потрібно, хочете зробити. Або можете квадратик малювати маленький чорний всередині. Як додатковий елемент. Так, тут в мене точно буде білий. Тут також, але ми можемо змінити, можемо залишити місце. Через один робимо. Верхній правий кут чорний, нижній лівий кут чорний, а інший білий. Так, тут залишаю білий, тут роблю просто чорний. Ось така у нас вийшла композиція. Сподіваюсь, у вас це ще вийде. Якщо будуть питання, ви знаєте, як завжди, під постом можете їх задавати, прикріплювати свої роботи в Інстаграмі або Телеграмі, щоб я їх продивилася, прокоментувала. Всі роботи зазвичай перевіряю, тому бажаю успіху!